Поруч із собаками на асфальті просто неба. Другу ніч поспіль жителі Марокко провели на вулиці. До будинків повертатися небезпечно. Через землетрус багато домівок пошкоджені чи зруйновані. До того ж, люди бояться повторних поштовхів. Наш будинок пошкоджений, все пропало. Ми втратили все, ми втратили весь будинок. До нас не приїжджають чиновники, немає ніякої допомоги, немає ніякої підтримки. Вся надія на Бога. Ми вже два дні спимо на вулиці, наші колеги і сусіди теж. У нас немає ні їжі, ні води, ні електрики. Це катастрофа. Землетрус колихнув Марокко пізньої ночі в п'ятницю і став найпотужнішим в Україні за півстоліття. Магнітуда поштовхів сягнула 6,8. Епіцентр зафіксували на глибині 18 кілометрів в Атласських горах. Жертвами лиха стали понад 2 тисячі людей. Ще стільки ж поранені. Втім, кількість загиблих може різко зрости, оскільки багато людей перебувають під завалами. Їх розшукують рятувальники. Більшість жертв у гірських районах, поблизу епіцентру, куди важко дістатися через зруйновані дороги. На допомогу надзвичайникам відправили вертольоти й безпілотники. Місцеві жителі також розгрібають руїни голіруч. Своє плече марокканцям підставили інші держави. Відправляють до країни рятувальників та гуманітарну допомогу. Об'єднані Арабські Емірати встановили повітряний міст для доставки вантажів. Навіть Алжир, який раніше розірвав із Марокко дипломатичні відносини, знову відкрив свій повітряний простір для гумдопомоги та медичних рейсів. Бажаю Божого милосердя нашим братам, які загинули, і якнайшвидшого одужання тим, хто отримав поранення в результаті сильного землетрусу в Марокко. Сподіваюся, що весь народ Марокко скоро оговтається і почне відновлюватися. Як країна, яка лише півроку тому пережила катастрофу століття, ми готові допомогти нашим марокканським братам усіма можливими засобами. Усі держави G20 висловили солідарність із Марокко. Франція зробила це в перші години лиха. Ми мобілізували технічні групи, щоби допомогти. Тільки-но марокканська влада вирішить, що вони можуть бути корисними. Ми також мобілізували Світовий банк, МВФ, Європейський Союз і Африканський Союз, щоби разом із Францією продемонструвати рішучу підтримку народу Марокко і надати фінансову допомогу для відновлення. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє, наслідки землетрусу на собі відчули понад 300 тисяч людей. Я пішов набирати воду, як раптом земля під ногами почала трястися. Довелося втікати, щоб врятуватися. Стіна тріснула і все посипалося на землю. Я з дітьми вибіг на дорогу. Коли я почув, що моя сусідка опинилася під завалами у своєму будинку, ми кинулися її рятувати. Я спала, коли стався землетрус, і не могла вибігти з хати, бо на мене впав дах. Я опинилася у пастці. Мене врятували сусіди, вони розібрали завали голими руками. Зараз я живу в їхньому будинку, бо мій повністю зруйнований. Внаслідок землетрусу постраждало одне з найбільших міст країни – Марракеш, яке також є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Підземні поштовхи пошкодили низку культурних пам'яток, зокрема частину відомих на весь світ червоних стін, які оточують старий центр Марракешу. Їх заклали на початку 12 століття. Туристи масово покидають Марокко. Попередню ніч вони також провели на вулиці, бо ночувати в готелі їм заборонили. Ми з чоловіком прилетіли вчора до Марракешу з Аляски. Лише вчора, не минулої доби. Землетрус стався між перельотом із Касабланки до Марракешу. Нашу ділову зустріч скасували, і тепер ми летимо додому на Аляску. Мені дуже шкода всіх людей у горах, які страждають. Я хочу їм допомогти, але краще поїду додому і допоможу їм через пожертви, ніж буду тут тягарем для інших. Я обов'язково повернуся в Марокко наступного року. Через смертельний землетрус у Марокко оголосили триденну жалобу. У неділю в усіх мечетях країни читатимуть молитви за загиблими. Христина Катерина, 5 канал.